зібралися в такому родинному тісному колі з приємної нагоди. Ви вже знаєте, що в нас досить часто відбуваються зустрічі з письменниками нашими львівськими, і з письменниками молодшого покоління, старшого покоління. Ви були на зустрічах із письменниками, які співали, пісняри, письменники, які читали свої поезії, письменники, які були для нас вже класиками. І завжди цікаво вам було зустрітися з письменниками. Ви коли були в молодших класах, пригадуєте, в нас приходила Ірина Сенчишин, яка читала свої дитячі твори, казки, оповідання. Ну і оскільки ви вже стали майже на порозі випуску зі школи, то вже тепер можна собі порівняти дуже багато львівських письменників, а тим більше ДПА, зовнішнє оцінювання будете писати, і сучасна література теж там є в тих питаннях. І чомусь так звикли діти завжди говорити про те, що якщо письменник, який вивчається у підручнику, обов'язково класик давній і, боронь Боже, вже не живий. І завжди виникає питання, стоїть тільки дата народження. Питають. Так, а коли він помер? Я кажу, слава Богу, що живе, слава Богу, що творить. І тому я з великою приємністю хочу вам сьогодні представити, слава Богу, молодих, енергійних, і дай Боже їм на 300 років життя, письменники, які пишуть і багато чого бачать ще юними очима вашими, дещо бачать з погляду свого життєвого досвіду. Так що, я думаю, що ті хвилини спілкування, які сьогодні у вас відбудуться, будуть для всіх приємними, тому що десь трошки попереду, за кілька місяців, у нас буде знову ж таки зустрічі на форумі видавців, правда? І ми там черпаємо для себе багато цікавого, потрібного, і мало що не хапаємо за руки кожного письменника, аби написав нам автограф. А сьогодні ви таку нагоду маєте, що письменник прийшов сам до вас. Вже я вам представляю нашу львівську письменницю, пані Огоросник. Мене звуть Ольга Фразе-Фразенко, Борозник – це моє дівоче прізвище. Що я можу сказати про себе, це те, що наразі в мене вийшла одна книжечка, ось така, з моїми власними ілюстраціями. Я її вам передам, ви собі подивитеся. Чому я потрапила саме в вашу школу? Тому що я тут неподалік живу. Цей будинок, який за спортмайданчиком, це будинок, де ми живемо, і я вирішила, що гарно буде нам познайомитися, оскільки я так думаю, що ми всі десь тут неподалік мешкаємо. В кінці зустрічі, якщо ви захочете, я зможу щось вам почитати. А взагалі, давайте для початку познайомимося. То я трохи розповіла про себе, ви знаєте, що я пишу вірші, я трохи малюю. І буде гарно, якщо кожен скаже про себе декілька слів. Мені тільки не це, так? Давайте будемо знайомитися. Ну, буквально там ім'я і... Мене звуть Анастасія, я вчусь в 10 класі цієї школи. Чим цікавишся? Чим цікавлюсь? Цікавлюсь малюванням, музикою. Хто не цікавиться? Але голосніше, бо не чути. Але чуєте, діти, але давай. Слухайте, дивіться, ну не факт, тобто ви всі разом вчитеся, ви знайомі, але не факт, що ви добре знаєте, хто чим цікавиться, хто чим займається, тому це гарна нагода нам познайомитися і ближче між собою. Я на 15 років навчаюся в 10 класі, цікавлюсь музикою. Співаєш? Наталі навчається в 10 класі, цікавлюся музикою, чекуванням. Ага. Аня, мені 16 років, цікавиться також вірші питання, люблю спокійно. Хлопці, які там цікавляться дівчатам. Давайте, хто там футбол грає? По черзі. Кажіть мені.
Мене звати Богдан, 15 років, вчуся в 10 класі, цікавлюся спортом, музикою, ну, там ще багато. Мене звати Роман, мені 16, нічим не цікавлюся. А дівчатам? Просто інакше ситуація. А хобі там є? Футбол може. Плавання, футбол, плавання може. Голь. Рибалка. Що ж таке? Рибалка. О, бачу. Добре, гарно. Давай, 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 вставай. Вставай. Добре, мене звати Павло, мені 16 років. Не цікавлюсь я футболом. Ну, бомба. Мене звати Жанна, я 11 клас, це всі мої однокласники. Ми цікавимося, як добре здати ЗНО. Ми сьогодні чим не цікавимося. Мене, ну, це Богдан, це Славик. Але хай вони сумістові, чекай. Катя, так нечесно. Це Віра, це Марина, це Наталка, це Настя. Привіт. Так, Богдан на тому. Пацани, давайте, вставайте. Я Оля, мені 16. 17. Ну. Я сам мені 17, нічого не займаюся. ЗНО. Я Катя, мені 17. Скажу, за нічого не цікавився, тому що нема часу ЗНО здає. Коли більше часу з'явиться, то будеш цікавитись чим? А, зйомку, я Катя. Знаю, може, чимось буду. Я люблю. Мені 17, цікавлюся музикою, дивлюся кіно. Ти граєш на чомусь чи просто цікавишся? Ні. Я Віра, мені 16, вчусь на 11 класі. Це неправильно. Мені звати Назар, 15 років, цікавлюся спортом. Михайло, 15 років, цікаві спорту. Яким? Футбол. Добре. Мене звати Яна, мені 16 років, 10 класі. Мене звати Іра, я вчусь в 10 класі, люблю співати, слухаю сучасну музику, вчу дівчинку. Мене звати Віка, мені 16 і вже мене звати Віка. Обережно з баскетболу, в мене колись був струс мозку через баскетбол. Я ще так випадала. Мене звати Оля, мені 15 років, я вчуся в 9 класі. Я теж дуже люблю баскетбол. Мене звати Наталя, мені 15 років, вчуся в 9 класі. Мене звати Марк, я вчуся в 9 класі, мені 15 років, люблю спорт. Я Аня, мені 15 років, вчусь в 9 класі, ну, пишу вірші, цікавлюся танцями, ну і взагалі. Мене звати Ірина, навчаюсь в 9 класі, ну, мені 14, і я закінчилася. Я Ірина, мені 16. Але чекайте, народ, а ви слухайте трошки, ви ж, може, не знаєте. Я люблю читати. Що саме? Літературу. Ну, що читаєш? Зарубіжне зазвичай це автори, які вже жили в 19-20 столітті. Мене звати Настя, я мені 16 років, я теж читаю, цікавлюсь загалом всім і нічим особливим. Мене звати Андрій, вчусь в 9 класі, цікавлюся, займаюся спортом. Мене звати Олег, мені 15, люблю спорт, катаюся.
шахи. У нас роки вчуся до мене в 9 класі з цікавим спортом. Я Соломія, 10 класі, 16 років, і я також учня. Я Лера, мені 15, я займаюся танцями. Я Наталя, мені 16, цікавлюсь малюванням і танцями. Добре, там вже всі були, так? А викладачі ще? А, так. Кажіть. Що казати? Так само? Скільки років? Років 15. Так. Закінчую школу. Так. Готуйтесь до ЗНО. Оскільки я філолог, звичайно, коло моїх зацікавлень – це література, сучасна література, так. Угу. Дякую. І ви? Пан. Мене звати Микола, ну, цікавлюся історією, оскільки я історик, філософією, ну, трохи пишу, літературою дуже цікавлюся, мистецтво. А мене звати Олександр, я чоловік Ольги. Я також живу тут по сусідству. Я займаюся теж літературою, ми щойно з іншої школи, де в мене був літературний вечір, зустріч. А заробляю на життя, знімаю фільми, роблю рекламу і таке. А ви ще скажіть? А ви ще тут близько на Карпатівській? Так, то це буде. А будь ласка, на Карпатівській? Ну оце от тут стоїть, справа від школи. Добре. У нас така машина голова. Дуже питання. Вчителька мови літератури, вживати, читати художні твори, мається на цій образотворче мистецтво. Ну і школу. Звичайно, 11 клас. Самі будь-яка яка ситуація і як нам не просто. Наталя Володимирівна, вчитель філолог, я теж цікавлюся літературою, але літературою, але окрім літератури, що займаюся мистецтвом, цікавлюся польською літературою з останнім часом і психологією, філософією. Дякуємо. Так, ми вже тепер всі знайомі. Що ще можу про себе сказати? Майже всі готуються до випускних іспитів, до ЗНО і так далі. Я навчалася на міжнародних економічних відносинах. Тобто це не має нічого спільного з написанням віршиків, з малюванням і так далі. Після того, як я закінчила своє навчання, я знайшла роботу за спеціальністю, але я вирішила, що мені цього недостатньо. І я поступила на післядипломну освіту на журналістику і редагування в Академію друкарства. Ну, тому що було якесь таке відчуття, що все-таки я хочу писати, я хочу дізнатися більше про, ну, про літературу, про мову загалом. Я до чого це веду? Оскільки ви зараз всі, ну не всі, більшість, там хтось підростає, хтось вже закінчує школу, коли ви будете вибирати собі шлях, щоб ви якомога більше слухали своє серце, щоб ви, ну, добре задумались над тим, яке у вас покликання. Тому що, якщо ви будете пізніше вчитися і працювати в тій сфері, яка є насправді для вас призначена, то ви досягнете найбільших результатів. Ну, це так. А якщо ви будете працювати в сфері, яка вам не цікава, вам буде дуже нудно все життя. А якщо ви станете професіоналом в справі, яка є вашою, то швидше за все ви заробите багато грошей. Отже, ну, не в грошах щастя, але, наприклад, слухайте, в мене є до вас запитання. Чи ви знаєте, ну, назвіть когось з сучасних письменників, які є там суперуспішними чи супербагатими? Так, ще. Ткач. Ну, напевно, так. Да. Я про кого хочу сказати. Є письменниця, яку ви точно всі знаєте, можливо, ви не знаєте ім'я. Джоан Крістіан Ролінг. Так. Це є авторка Гаррі Поттера. Це є жінка, яка заробила 13 мільйонів доларів на літературі. І підніміть руки, хто дивився Гаррі Поттера. Тепер підніміть руки, хто читав Гаррі Поттера. О, є трохи.
Справа в тому, що письменник в будь-яку епоху він мав два шляхи. Стати суперпопулярним, отримати визнання, якісь грошові нагороди за це, або бути відкинутим, бути дуже бідним і стати визнаним генієм після своєї смерті. Зараз я вважаю, що письменники мають дуже такий серйозний, солідний рушій для свого успіху. Це є кінематограф, який використовує твори літературні для того, щоб знімати кіно. І сьогодні ми поговоримо трохи про літературу, більше про літературу в кіно. І я підготувала декілька трейлерів для того, щоб показати, наскільки добре кінематограф користується надбаннями літератури для того, щоб розвиватися. І також ми зможемо якось приблизно зорієнтуватися, наскільки кіно відповідає літературним творам, якщо ви їх читали, звичайно. Дивимося спочатку знамениті екранізації, їх є декілька. Екранізації — це, якщо хтось не знає, це фільми, які зняті за книжками якимись відомими. Перепрошую за російську. Ти бачили цей фільм чи ні? Так. А книжку читали? І як? Є відчутна різниця? Книжка свого часу була теж дуже популярна, страшенно популярна. Жанр детективу якраз був на стадії бурхливого розвитку. Але, на жаль, в ті часи ще кінематографу не існувало, тому фільм зняли тільки зараз. Я хочу вас запитати, хто читав Холмса і хто дивився, чи ви погоджуєтеся з цим персонажем? Тобто, чи ви вірите, що Шерлок Холмс саме такий супергерой, який там долає перешкоди, стріляє на різні боки і такий він супермачо? Це як ви вважаєте? Хто вам може сказати? Навряд, тому я не чому буває. Безперечно. Робер Дауні. В цьому секрет оцього використання літературних творів кінематографом. Тобто режисер, він має право відхилятися від твору, він має право відкидати якісь речі, які йому здаються нецікавими, або додавати свою історію. Так, Шерлок. Тобто не знаємо, що він був таким, так? Так, Великий Гетсбі. Є такий цікавий фокус, що коли виходить фільм, він йде в прокат, і після того книгу просто вимітають з книгарень. Тобто книжка набуває такої шаленої популярності, що всі йдуть і її купують. Здається, що навпаки мало бути, так? Лінивий подивився фільм і вже йому не цікаво. А насправді нам стає цікаво, що ж режисер упустив, що нам не договорили. Тому що книга за собою має набагато більше підводних каменів, ніж ми можемо просто в кіно побачити. Майору Джею Гетсбі заведено, що щось зробить. Совершенно вірно. Неужели це все правда? Гетсбі. Бачили Гетсбі? Знову ж таки, критик говорить про те, що це не є фільм, тобто це не є роман Скотта Фіцджеральда. Всіх є купа зауважень, і знову ж таки, це цікава тема для дослідження. Тим не менше, коли фільм вийшов, то в книгарнях є повністю всі примірники книжок «Великий Гетсбі»,
викупили і книгарні не знали, що їм робити, де їм ще брати книжки, бо всі хотіли купити. До чого ми це показуємо? До чого Ольга це все показує? До того, що література, хоч ми можемо цього і не зауважувати, дуже сильно насправді завжди перебуває в нашому житті. Ми можемо цього просто не зауважувати. І якби кіно дає новий поштовх, якби звертає наново увагу на нашу, на ті твори, які ми насправді вчили в школі, і нам вони були зовсім не цікаві. Але ми потім оп, великий Гетсбі фільм. Леонардо да Вінчі, да Вінчі каже, Ді Капріо. Леонардо Ді Капріо грає головну роль, і ми всі йдемо в кінотеатр. Але в школі ми чомусь не хотіли це вчити там і там, ну і так далі, розумієте? Кожен, хто читав книгу і бачив фільм, 100% скаже, що книга цікавіша. Це працює завжди, тому що коли ми читаємо книгу, працює наша голова. Наша уява відрізняється від уяви режисера, який його знімав. Крім того, психологи дослідили, що коли людина читає, вона ці події, описані в книзі, вона переживає їх так, мозок працює так, ніби ці всі події з нею сталися насправді. І тому начитані люди легше знаходять виходи з різних ситуацій. Вони знають, як їм поводитися, в них є вже там певна кількість досвіду, якого вони пережили, читаючи книги. З фільмами таке не пройде. А ви читали «Гладіатори»? Ще ні. Дуже і фільм є, до речі. Є фільм «Дві частини із класне полум'я». Угу. Я б сказала, що книги знають скоріше. Так. Але фільм дуже гарний, це хатний сезон. Так. Ну і плюс, чому, наприклад, ці книги потрапляють на кіноекрани, так? Тому що кіношники... Коли багато десь потрапляють книжки, то люди починають ще забрати гроші, пояснити. Так. Тобто дуже часто така трапляється, що спочатку книга стає бестселером. Так само, як з книгами про Джеймса Бонда. Тобто Ян Флемінг, який написав книги про Джеймса Бонда, він розбагатів на книжках. Кінематограф зрозумів, що він не може втрачати такі круті сюжети, і вони почали знімати фільми. Ну, не менш круті, звичайно. Джеймс Бонд – це класика із сучасного кінематографу. Ну, і ці всі речі дуже пов'язані між собою. Так, ну це ми дивимося. Іван Сила. Хто ходив в кіно на фільм «Іван Сила»? Ні, це є... Так, це є один з найновіших українських фільмів. І цю книгу можна купити. Тобто це є якби свіжий матеріал, це є нова книга і новий фільм про українського циркового атлета. Зараз закладу на екран. Написати мені на емейл, я вам дам цілий список. Але крім зйомок художніх фільмів за творами письменників, є цікаві історії самих письменників. Зазвичай це є біографії, які не подаються в шкільних хрестоматіях з різних причин, так? Тому що система освіти хоче донести якісь основні речі. Дуже часто це є загальні якісь факти, і всі таємниці особистого життя чи там якихось проблем цих письменників, вони залишаються поза якимись офіційними біографіями, або принаймні поза шкільними підручниками. Подивимося, наприклад, «Ворон» – це є фільм про Едгара Алана По. Позвольте узнать, чем заслужил столь поздний.
житло він писав короткі оповідання, новели, вигадав детективи, і його історії вони зазвичай містичні, такі жахи. І очевидно, що він, в принципі, він і жив, перебував в такому стані досить хмурому. Але питання, чи, наприклад, чи вам після фільму про Верлена і Рембо захотілося читати їхні твори? Ні. Чи вам стали цікаві вірші, бо там ж в фільмі вони ж там цитують вірші, там видно, в яких ситуаціях деякі з віршів були написані і так далі. Було таке відчуття, що треба почитати? Ні. Ні? Не було. Так? А взагалі як враження від цього фільму? Ну тобто не цікаво, шокує, може бути. 95-й. Хлопці казали про ремонту, а ти нічого так. Ну, не будемо такі дивитися. Ні, нічого, не всі подивились, тож і всі бачили. Бачили, 60 пішло. Дев'яте ще встиг. Так. Оскар Вайт. Людина, яка нам дала дуже такі хороші, прекрасні твори, життя якої насправді досить є неоднозначним. Оскар Вайт був зіркою, він був законодавцем моди, він своїй дружині купував найкращі тканини, щоб вона виглядала найкраще в місті. Коли в Оскара Вальда запитували, скажіть, будь ласка, таємницю свого смаку, оскільки ви так бездоганно вдягаєтеся, він казав, моя таємниця дуже проста, я просто купую все найкраще. Тобто він був таким досить високомірним. Класичний англієць. Так, класичний англієць. Можна в фільмі побачити всі його костюми, допасовані краватки. Це така поза текстом. Ну і фільм є дуже трагічним, і там теж цитуються деякі твори, коли він що написав. Його неоднозначне і цікаве життя, зовсім по-інакшому після цього. Після цих фактів біографії ти починаєш дивитися на його твори. Не обов'язково дивитися фільм, ти можеш просто почитати там, наприклад, статтю з Вікіпедії, наприклад, і там буде те саме написано. Але в школі хоча всього ти не можеш програмою настільки зацікавитись твором, тому що школа тобі дає вибір. Є такі, є такі, є такі, ось трошки про них. А далі ти вже сам можеш вибрати з тих всіх письменників, поетів. Того, хто тобі просто більше до душі і читати. Так, Ернест Хемінгуей. Та великий... Що це за збирання цієї грязної кожи в отвратительній змазаній одежді? Людина, котра любила пригоди,
людина, котра любила життя, природу. І в нас там Хемінгуєм є така цікава історія, коли він писав одну з книг, він жив на острові, де він не розумів мову людей, які там проживають. Він щодня ходив в один і той самий бар чи пар писати цю свою книгу, і місцеві його обговорювали просто з спиною, знаючи, що він не розуміє того, що вони говорять. От він якийсь час ходив туди, і в певний момент він зрозумів, що він вже розуміє, що вони говорять. На що Хемінгуей став, повернувся до тих чоловіків і облаяв їх такою триповерховим, так як він. Але їхньою мовою. Їхньою мовою. Ну, це такий один з випадків. То Хемінгуей, ну, він це такий справжній мужик такий. Так, тобто це рибалка, мисливець, коханець, ну взагалі. І відповідно в його творах відчувається оце. Відчувається любов до життя, до жінок. Та, він також цікавився дівчатами. Фільм називається Хемінгуей. І Джил Хорн. І Хелхорн. Його жінка. Ну, тобто, ми зрозуміли, що так, є фільми екранізації, які можна полюнитися, прочитати книжку, подивитися кіно і потім все рівно побігти купити цю книжку. Є фільми про письменників, і зараз на Заході є дуже цікавий вид промоції книжок. Це є буктрейлери, так? Такі короткі ролики. Як кінотрейлери, трейлери фільмів, які рекламують самі книжки. То через те, що всі користуються інтернетом, через те, що ми є поколінням, яке сприймає краще картинку, да, візуальні якісь речі, буктрейлери є досить популярними. Подивимося трейлер на всім знаному. Так, до нас цей вид промоції книжки, він тільки приходить. В Україні також починають знімати буктрейлери, навіть в Києві був конкурс. Тобто, якщо хтось з вас цікавиться зйомкою відео, так, то ви можете зняти рекламу про якусь книжок, подати на конкурс, можливо, щось в... там якийсь приз отримати з цим. Зараз. Ще один буктрейлер на книгу, яку можна придбати в Львівській книгарні, це є «Подорож туди, де сніг». Знято її тут, під Львовом. Додай слухи. Подорож
Ну і якщо вже говорити про поезію і відео, то ну, в мене тут немає, але можливо ви бачили, такий жанр існує як відеопоезія. Тобто, якщо ті, хто пише вірші, може зняти на власний телефон чи там на фотоапарат якийсь відеоряд цікавий, накласти свій голос і отримати відеопоезію. Це є також річ, котра розвивається зараз. І як бачимо, література і відео досить поєднані. І по великому рахунку немає значення, як ви, з якого боку ви увійдете в літературу, так? Чи ви дізнаєтеся про певний твір на школьному форумі, чи ви подивитеся фільм і потім підете шукати цього автора чи цю книгу. Головне, щоб ви читали, тому що ну, існує таке правило, що ті, хто читають книжки, вони пізніше керують тими, хто дивиться телевізор, чи там просто сидить в інтернеті. Тому бажаю вам натхнення читати. Якщо у вас є якісь запитання, то задавайте. Можемо поговорити про ці ролики, обговорити ті, котрі ми подивилися. Хлопці. Ну ми не подивилися про. Добре, дякую вам за увагу. Запрошую всіх відвідати дитячий міжнародний книжковий фестиваль, який відбудеться в кінці місяця.